Стали відомі подробиці викрадення Андрія Єфімова. Поліція встановила особу його викрадачки. Це жінка, яка представилась дитині як подруга його матері. За словами підозрюваної у викраденні, була задіяна також її племінниця. Зловмисниця зізналася, що продала мобільний телефон хлопчика та збрехала йому щодо відлучення матері до Києва. У неділю в обідній час з дитячого майданчика по вулиці Ісхака Рабіна зник 9-річний малюк. Розшукові дії тривали всю ніч. На пошук дитини було задіяно працівників обласної поліції, Служби безпеки України, Нацгвардії та волонтерів. У результаті хлопчика було знайдено поблизу одного з одеських ринків. У середу в Малиновському райсуді буде обрано запобіжний захід обвинуваченій. Вірші зробимо в домікі на площадці. Ко мені підходить тітя маленька. Вона мене попросила дати їй телефон, позвонити комусь її знайомому. Я їй дав телефон, вона поговорила, потім вона пішла в магазин, вона сказала, пішли зі мною. Я пішов, а потім вона посмотрела фотки і сказала, що вона знає мою маму, ну, типа вона подруга моєї мамі. Сказала, що може відвести мене до мамі. Я сказав, хорошо, от ми сіли в маршрутку, потім вона мене кудись відвела на вокзал. Я пішла зі своєю племянницею гуляти туди. Пошла, я видела его. Видалась, он сказал, как его зовут, я сказала, мне тоже зовут. Я ему сказала, не хочешь пойти, я тебе покажу город. Говорит, твоя мама уехала на 3 дня в Киев. Он пошел со мной. Мы пошли, продали его телефон. Мы пошли с ним гулять. Тратили мы с ним те 800 гривен. Развечка у нас было 20 гривен, мы пошли с ним ко мне там спать, у знакомых. Утром мы приехали в город, пошли на стонку.